51 кілограм, запрошується Кринецький Валерій. Жінки мінус 61 кілограм, підійдіть на перший татамі. Молодь жінки мінус 61 кілограм, підійдіть на перший татамі. Кринецький Валерій, підійдіть на нагородження. Починається нагородження категорії юніори кумітє, хлопці мінус 61 кілограм. Третє місце. Кружилін Олег. Третє місце. Кринецький Валерій. Друге місце. Дядюшкін Дмитро. Перше місце. Голубович Андрій. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку.